Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. У Тернополі репрезентували книжку «За свободу і соборність України» про героїв повстанської армії, а також електронний каталог архівних документів ОУН-УПА. Найбільшу в Україні і, можливо, й у світі ляльку-мотанку встановили сьогодні в українському домі «Перемога». Тернопільські артилеристи – найкращі бойові стрільці. У них перше місце серед артилерійських підрозділів 13-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. У рамках робочого візиту до Кривого Рогу прем'єр-міністр України Микола Азаров відвідав об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури міста, а також зустрівся з представниками органів місцевого самоврядування Дніпропетровщини. Обговорено найактуальніше питання розвитку міст та районів області. Кривий Ріг з робочою поїздкою відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. В аеропорту його зустріли представники обласної та міської влади, а також керівництво правоохоронних органів Дніпропетровщини. В рамках свого візиту глава уряду відкрив оновлений після реконструкції проспект Південний, один з ключових шляхів міста, що має важливе соціальне значення. По новій безшумній колії, яка прокладена за сучасними технологіями, було запущено трамвай, перші пасажири якого особисто мали змогу оцінити зручності поїздки. Також Микола Азаров провів зустріч з представниками органів місцевого самоврядування, під час якої обговорено найактуальніші питання розвитку області, зокрема реформування медичної галузі, проблеми та завдання агропромислового сектору, модернізація виробництва з урахуванням енергозбереження та інші. Дніпропетровщина є провідним регіоном серед областей України за показниками залучених прямих іноземних інвестицій в економіку, обсяг яких складає понад 8 мільярдів доларів США. Дніпропетровщина, Дніпропетровська область для страны это особый регион. Почему особый? Потому что здесь сосредоточены и прекрасные кадры в промышленности, и в сельском хозяйстве, и в науке, и в образовании, и культуре. Площадь большая, это, будем говорить, среднеевропейское государство. Численность населения достаточная. И поэтому от того, как развивается Днепропетровщина, как в Днепропетровщине реализуются те идеи, те меры, которые рассматриваются и принимаются в Киеве, зависить, як розвивається страна. Глава уряду вручив державні нагороди кращим представникам Дніпропетровщини за вагомий внесок у розвиток регіону. У ході зустрічі міським головам та головам райдержадміністрації Дніпропетровщини Микола Азаров вручив ключі від 360 легкових автомобілів для амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Нагадуємо, Дніпропетровщина є пілотним регіоном України в реалізації проекту модернізації охорони здоров'я, що проходить в рамках програми реформ президента України. Згідно з тим планом, Дніпропетровська область є першим регіоном в Україні, де було проведено розмежування медичних закладів за рівнем надання медичної допомоги. Мені дуже безпокоїть, як реалізується у нас реформування нашої медицини. Я завжди приїжджаю в будь-який населений пункт, інтересуюсь. От ті преобразування в медицині, які ми робимо, вони улучшають ситуацію? На прикладі Дніпропетровської області я бачу, да, улучшають. Да, еще далеко не все сделано, что надо было бы сделать. Но уже то, что сегодня, вот, например, ваши практически каждый медицинский пункт на территории области будет иметь транспорт, это беспрецедентное решение за 20 лет. И это реально люди получат улучшення оказання медичної допомоги. Під час прес-конференції з журналістами Микола Азаров зазначив, що у планах на 2013 рік по Дніпропетровщині планується розвиток інженерно-транспортної інфраструктури, по Кривому Рогу – модернізація галузі охорони здоров'я та вирішення екологічних питань, зокрема. Обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України прозвітувало про свою роботу за 9 місяців поточного року. Особлива увага була спрямована на контроль за дотриманням суб'єктами господарювання законодавства про захист економічної конкуренції. Більше у сюжеті.
За вказаний період на порушників законодавства накладено штрафів на суму 965 тисяч гривень. Найбільше випадків виявили у сфері недобросовісної конкуренції і узгоджених дій суб'єктів господарювання та органів влади – понад півсотні. І майже стільки щодо зловживання монопольним становищем. Нема такого ринку, щоб ми його не відслідковували. Який б він не був, от починаючи від глобальних нафтових, ринків продовольчя, житлово-комунальні тарифи щодо встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги, і кінчаючи самі дріб'язкові, от казалося б, особливо зараз великий контроль за тендерними цими закупівлями, це використання державних коштів. В поточному році відділенням розглянуто 8 справ щодо узгоджених дій суб'єктів господарювання. Порушення підприємців полягають у тому, що вони домовляються між собою про забезпечення перемоги у тендері. Штрафні санкції на ці дії становлять до 10% річного доходу порушника. Ми зараз запросили інформацію буквально по всіх службах. Там, де це є місце, у школах, де закупляють по тендерах вугілля для опалення. Ну, ми нічого не проти. Безперечно, що це треба робити, що це, але це треба робити чесно і дійсно на конкурентній основі. Управління дослідило ринок харчових продуктів, зокрема молока і м'яса. Найбільш поширені порушення у сфері недобросовісної конкуренції. Суб'єкти господарювання поширювали інформацію недостовірно на упаковці товару чи рекламу, що вводить в оману споживача. Припинено 12 таких дій. Під назвою «Московська ковбаса особлива». Ну, яка вона особлива? Ми знаємо ковбаса, що вона і московська. Вона була, є чи Дрогобицька. Це не має значення, але особливо, бо найм'ясовитіша. Ну яка може бути ковбаса найм'ясовитіша? Що в ній? Більше м'яса? Ні. От ці, які вводять в оману, скажімо, споживача, що приваблює на ринку споживача для того, щоб якомога більше реалізувати продукції, я розумію, що це бізнес, і це ми всі розуміємо, але треба давати правдиву інформацію. Усунено також порушення щодо ціноутворення на ринку лікарських засобів, а також щодо дій суб'єктів господарювання на ринку ритуальних послуг. Урочиста академія героїв «Слава жива», присвячена Покрові Пресвятої Богородиці українському козацтву, 70-річчю утворення УПА відбулася сьогодні в Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Тернопільська державна телерадіокомпанія транслювала цей захід у прямому ефірі. У Тернополі репрезентували книжку «За свободу і соборність України» про героїв Української повстанської армії, а також електронний каталог архівних документів ООН УПА. Захід приурочили 70-річчю від початків визвольного руху, а також до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Книжка «За свободу і соборність України» Володимира Пукача та Ігоря Олещука присвячена основним подіям боротьби українських повстанців за незалежність на Тернопільщині. У виданні йдеться і про діяльність командирів визвольного руху, серед яких на особливу увагу заслуговує постать Омеляна Польового. Книжка містить оригінальні матеріали, фотографії, які раніше не публікувалися. Це, в першу чергу, є дослідники нашого краю. Ну, звичайно, що варто задати Нестора Мезака, який видав серйозний п'ятитомник «За тебе, свята Україна», який якраз присвячений, в першу чергу, південним районам нашого краю. Доклалися до дослідження Тернопільщини і такі дослідники, як Богдан Савка і Євген Запітний, які переважно досліджували територію сучасного Гусятинського району. Крім того, я особисто спілкувався з учасниками визвольного руху, зокрема, це Всеволод Шишковський, який боровся в лавах УПА на території Волинської частини Тернопільщини. Електронний каталог архівних документів ООН УПА створений у Лондоні. Сьогодні його репрезентували у Тернополі, щоб донести до широкого загалу інформацію про унікальні матеріали і рідкісні фото, в яких відображена історія національно-визвольного руху. Його презентація не є першою, тому що його презентація вже відбулася
область офіційна, але нашою метою було донести до громадськості, що існує такий ресурс. Що, власне, на ресурсі представлено? Там представлено документи закордонних частин ОУН. Це і переписка Степана Бандери з його друзями, з його побратимами, з офіційними діячами. Це ряд унікальних фотографій, які, власне, були в лондонському архіві ОУН, та багато іншого. Важливо, що сайт відкритий для усіх користувачів інтернету, і документи можна копіювати на електронні носії. У Державному архіві відкрили виставку, приурочену 70-й річниці створення УПА під назвою «За свій рідний край, за козацький звичай». Експозиція дає змогу ознайомитися з архівними матеріалами, що висвітлюють національно-визвольну боротьбу вояків Української повстанської армії, розповідає Ірина Демчук. Виставка складається із трьох розділів. У першій частині представлені документи, які знайомлять з програмними засадами Української повстанської армії, серед яких постанова про визначення дня 14 жовтня 1942 року Днем Української повстанської армії та про встановлення цього дня святковим днем Української повстанської армії. Присяга воїнів УПА. Окрема частина виставки представлена документами, які висвітлюють агітаційну діяльність ОУН УПА. Цікавою є листівка-звернення головної команди УПА до українців-бійців і командирів радянської армії, братів в армійській формі із закликом бойкотувати вибори у місцевій раді 1947 року. Це свято, яке відзначає український народ з початком християнства, улюблене свято, наше День Покрови Пресвятої Богородиці, і 70 років ми сьогодні відзначаємо з нагоди створення найбільшого військово-партизанського утворення на Україні часів Другої світової війни, яке відомо в історіографії під назвою Українська повстанська армія. Армія героїв, армія людей, які поклали свої голови за те, щоб бути господарями в своєму домі. В експозиції також є короткі описи боїв УПА, збірка нарисів про героїчну боротьбу і загибель повстанців на теренах Чортківського району. Одним з найцікавіших документів також є архівно-кримінальні справи, які в нас зберігаються в архіві. І в тих справах говориться про тих людей, які брали безпосередню участь УПА на території Тернопільської області. Зокрема, є цікава справа по селу Кушлин, де було боївка УПА, 17 чоловік. Вони займалися підготовкою озброєння, харчів, реманенту. І всі вони отримали по 10 років тюрми у засланні. Однак вони були 89-му році, вони були реабілітовані. Я гордий, що я причетний був до Озерянського архіву, який сьогодні так гарно представлений. Про внесок вояків УПА говорили у виступах представники влади і духовенства. Від імені Тернопільської обласної ради, від голови Тернопільської обласної ради Кайди Олексія Петровича, від депутатського корпусу хочу подякувати обласному архіву нашому за постійно діючі до певних дат виставки, тому що саме з них ми дізнаємося про ті глибини історії, які дуже цінні. І хтось думає, що, можливо, він знає все або багато, але кожного разу, відвідуючи саме наш архів, я особисто дізнаюсь постійно щось цікавеньке і новеньке. Ви робите колосальнішу справу, тому що сьогодні, через 20 років української державності, наша земля терпить те, що мало відношення до вояків, часів вояків УПА. І то, що її довго не визнавали і не визнають, це питання нашого внутрішнього духовного стану українського суспільства. Тернопіль толокує. Для того, щоб навести належний санітарний стан у місті та поліпшити благоустрій, з ініціативи міської ради будуть прибирати та садити дерева. У рамках загальноміської толоки близько сотні дерев будівельна компанія «Добробут» висадила по вулиці Володимира Великого та у Національному парку «Відродження». Озелененням вони займаються вже не перший рік. Вже стало доброю традицією перед святами. Будівельна організація «Добробут», вона саме і робить добрі справи. Сьогодні ми висаджуємо десь приблизно до 100 дерев. Якби кожен депутат їх на 60 висадили по 100 дерев, то, певно, ми б ще один збудували парк. На прохання жителів підприємство також обіцяє привести до ладу дорогу до парку, адже зараз вона не у належному стані. Планують покласти асфальт і встановити ліхтарі. Мешканці ходять в парк гуляти до нашого будинку, так що з візочком вже буде краще йти, так як я кажу, також молодий батько, я знаю, що тут є проблема. Мешканець будинку по вулиці Вербицького Іван Лаб'як проживає тут півроку. Він прийшов допомогти озеленити парк. Ми дуже вдячні цим людям за їхню добросовісну поміч.
мешканцям цього району. Уже вчетверте традиційно перед Покровою Тернопільський комерційний інститут організовує благодійний ярмарок. Зібрані кошти перераховують на дитячі будинки. Чим частували і дивували цього разу у сюжеті. Пиріжки смажені, печені, варені, даруни з картоплею і м'ясом, огірочки, помідори, грибочки, тістечка на будь-який смак. Такому розмаїтті українських смаколиків позаздрів навіть би ресторан. Дуже цікава волинська страва, яка називається годзя. До неї подаються прісні тістечка, прісний хліб, а сама вона складається з вареної квасолі, капусти і традиційної української заправки з муки. Студенти і викладачі залюбки торгувалися і смакували. Кожен хотів спробувати ще теплого голубця чи запашного узвару. А який ярмарок обходиться без гамору та веселощів? Все дуже смачне, дуже гарні запахи, дуже смачні лаваші, дуже смачні вареники, даруни. Були навіть пухлава дуже смачна. Взагалі все дуже смачно, дуже велике розмаїття вибору. Кожна кафедра виставили, як бачите, свої столи з своїми козацькими стравами, з козацькими напоями. І кошти, які будуть вилучені від цієї ярмарки, будуть спрямовані в дитячі будинки на допомогу дітям-сиротам. Святкування до Дня Покрови стали у цьому навчальному закладі традиційними. Тут бережуть і примножують українські традиції, пам'ятаючи про подвиги предків. Наші студенти в вишитих сорочках, це підкреслює те, що наші студенти виховуються в дусі національного патріотизму, що вони є свідомими українцями і гарні діти, гарні студенти. Я українка, я відчуваю це зараз на серці, в принципі, як і в чорно-червоній вишиванці. Взагалі відчувається цей дух українця в серці. Тернопільські артилеристи – найкращі бойові стрільці. У них перше місце серед артилерійських підрозділів 13-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. А 15 жовтня представлятимуть армійське з'єднання у конкурсі на кращу артилерійську батарею Збройних сил України. Приїхали, побачили, перемогли. Саме так можна сказати про перемогу Тернопільської гаубичної батареї у конкурсі на кращий артилерійський підрозділ Збройних сил України. На Рівненському загальновійськовому полігоні вони проходили тактичне навчання з бойової стрільби і зайняли перше місце. Командир першої гаубичної батареї капітан Сергій Потяков розповідає, що конкурентів не боялися і спочатку бачили себе переможцями. Дала таку можливість, позвонили. Я був зараз перебував у відпустці, запропонували. Звичайно, для мене це, ну, скажімо так, великий шанс проявити себе, і тому я зразу погодився на це. Виїхали на Рівненський навчальний центр, там взяли участь в першості 13-го армійського конкурсу на кращу артилерійську батарею. В чотирьох номінаціях. Це тактична номінація, професійна номінація, спеціальна номінація і спортивна номінація. В армійському конкурсі конкурентами була ця батарея з 24-ї окремо механізованої бригади та 51-ї окремо механізованої бригади. В принципі, всі решта для нас, ну, не можна сказати, але практично вони конкуренції нам ніякої не складали. Професійна підготовка тернопільських офіцерів-артилеристів теж найкраща. Інакше бути не може, каже командир першого гаубичного дивізіону, підполковник Микола Єрьоменко. У нашій бригаді фахові військовослужбовці. Основним питанням професійної номінації є виконання офіцерами-артилеристами залікових вогневих завдань з бойовою стрільбою. Цим питанням ми займаємося постійно, тому що ми артилерійська бригада. Ми займаємося і тут на малому артилерійському полігоні, де виконують вогневі завдання на міційних засобах. Але під час змагань, які проводились в 13-му армійському корпусі, наші офіцери виконували практичні завдання з бойовою стрільбою, де вони, по-перше, вдосконалили свої навички. І в зв'язку з тим, що ми займалися цією підготовкою, показали одне із найкращих місць в 13-му армійському корпусі. Увійшли до числа кращих наші артилеристи в номінації «Спеціальні», де солдати виконували групові нормативи. Та спортивні – з вправами на витривалість підрозділу з подолання спеціальної смуги перешкод. Таких результатів, каже капітан Сергій Потяков, досягли завдяки злагодженим діям усієї батареї. Це підготовка всього особового складу батареї. Ми, в принципі, готувалися, у нас був літом табірний збір, займалися спеціальною підготовкою, технічною. Відпрацьовували всі нормативи бойової підготовки.
Тому перемога в тактичній номінації – це заслуга всієї батареї. З 15 по 26 жовтня під Києвом проводять конкурс на кращу артилерійську батарею Збройних сил України. Сподіваємось, що наші артилеристи переможуть. Такий шанс надається, можливо, тільки раз в житті, та, напевно, раз в житті. Ну, і є, звичайно, велика можливість показати себе, проявити перед керівництвом Збройних сил України. Боєприпаси в автомобілі ВАЗ-21093 виявили правоохоронці. Відеоматеріал сектора зв'язків з громадськістю УМВС Тернопільської області. Під час нагляду за дорожнім рухом у районі авторинку міста Тернополя, що по вулиці Миколинецькій, інспектори Державтоінспекції зупинили за порушення правил дорожнього руху водія автомобіля ВАЗ-21093. Під час складання протоколу і під час перевірки документів було помічено в багажному відділенні речі, подібні на боєприпаси. Про що було повідомлено оперативну чергову і визвано слідчу оперативну групу. Правоохоронці оглянули транспортний засіб. У багажному відділенні оперативники виявили більше півсотні гільз від артилерійських снарядів. На цьому несподіванки не завершилися. У салоні авто водій-порушник ретельно заховав два пістолети. Усі небезпечні предмети були направлені на перевірку у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Він є короткоствольною вогнепальною зброєю, тому що саморобним способом було виготовлено ствол, який призначений для стрільби гумовими патронами, а також патронами несмертельної дії. 32-річний житель обласного центру пояснив, що зброя йому дісталася від батька, який уже помер. Тож про її походження немає жодного уявлення, а тим більше про те, хто і з якою метою вніс зміни у заводську конструкцію пістолета. Відповідно до вимог чинного законодавства про такий спадок, чоловік мав би одразу повідомити правоохоронні органи. Натомість, перевозячи боєприпаси у власному авто, він наразив на небезпеку себе та інших людей. За даним фактом порушена кримінальна справа за частиною першою статті 263, проводиться досудове розслідування. Також перевіряються дані особи на причетність до вчинення інших злочинів на території області. Триває розслідування. Гарячими слідами правоохоронці затримали 4 неповнолітніх тернополян, які понівечили гранітні пам'ятники та хрести на могилах сільського цвинтаря в гаях Гричинських Тернопільського району. Нещодавно гарячими слідами правоохоронці затримали 4 неповнолітніх тернополян, які понівечили гранітні пам'ятники та хрести, розтрощили огорожі і залишили сміття, серед якого пляшки з-під спиртного на могилах сільського цвинтаря у гаях Гричинських Тернопільського району. Виїздом на місце події та оглядом місця події скоєння даного злочину було встановлено, що невідомі зловмисники спочатку на одній із могил розпивали спиртні напої, розкидали своє сміття, недопалки сигарет, пусті коробки з-під сигарет, бутилки з-під спиртного. Загалом молоді люди понівечили 4 могили. Вони пошкодили шляхом перекидання 4 гранітних могил. Було пошкоджено також і надмогильні плити. Також було пошкоджено декоративні вази та інші елементи могил. На одній із могил витягнули хрест та встановили його іншим боком. Того дня, як розповіла співучасниця злочину, разом із товаришами вони придбали в магазині літр оковитої і вирішили розпити її на цвинтарі. Один із учасників цього купив випивку. В магазині він був неповнолітній, йому продали. Далі ми пішли на цвинтар, випили, і двоє з них почало ламати груби. Я зробила зауваження, але їм вже на це було сріб. Усе, що відбувалося, неповнолітня зловмисниця на прохання парубків фотографувала на телефон. Я тоді була, можна сказати, не дуже в вразному стані. По-перше, я це фотографувала для того, щоб подивитися, що було вчора. По-друге, мені просто, я спиталася, на що ви це робите? Зупиніться, вони кажуть, ні, можна навіть фотографувати. Я сфотографувала. З цвинтаря підлітки рушили до лісу, трохи погрілись біля багаття і повернулись додому. Зі слів дівчини, ще донедавна вона була представником однієї із молодіжних субкультур. Власне, і через це, як зізнається, мати відправила її на навчання до духовного закладу. Ми були панками, так, ми ходили на цвинтар, на єврейський. Але ми нічого не ламали, нічого не робили. І взагалі я живу біля цвинтара, у нас компанія була на Чернівецькій. Ми просто не мали де ходити, ходили по цвинтарях.
Долю юних вандалів вирішить суд, адже за фактом наруги над могилами порушено карну справу за статтею 297 Кримінального кодексу України. Неповнолітнім загрожує обмеження чи позбавлення волі строком до 3 років. Я не знаю, я б їм руки, і каже, мені душа не скотнула до локтів, і так, що вони голову би закопали, як вони так хрест перекинули три ногами. Триває розслідування. Найбільшу в Україні, можливо, і у світі ляльку-мотанку встановили сьогодні в українському домі «Перемога». Це витвір тернопільської майстрині Наталії Кондрацької. Ляльку вже вписали до української книги рекордів. Більше у сюжеті. 2 метри 32 сантиметри – така висота ляльки. Майстриня працювала над нею більше місяця, хоча ідея створення виникла ще навесні. У тернопільської мотанки велетня – дерев'яний каркас, виготовлений українськими реєстровими козаками. В її одязі поєднуються різні тканини і техніки вишивки, а зелений і жовто-гарячий кольори символізують матінку природу і золотисті барви осені. Це лялька оберіг, вона з давніх давен для українців, такі ляльки є оберегами, тому що, от бачите, вона без лиця, вона без лика, на ній не має бути абсолютно справжньої ляльки, на ній не має бути ніяких очей, чи гудзиків, чи щось іншого, бо тому що вважалося колись, що через ті очі може вселитися якийсь дух нехороший і принести людям якесь зло. От, тому лялька була така. Її дарували на весілля, дарували маленьким дітям, на хрестини, на народження. Так що з лялькою зв'язано багато в нас традицій українців. Лялька тішитиме око відвідувачів до 20 жовтня. Вона логічно мала бути берегинею українського дому. І тому передати можна все, а передати потрібно в ті руки, які її збережуть, а в подальшому вона, напевно, стане експонатом Музею літературне Тернопілля. Музей літературне Тернопілля планують відкрити в День української писемності і мови – 9 листопада. А поки лялька у Перемозі, відвідувачі діляться враженнями. Лялька, зроблена мамою для своєї дитини, вважалася найбільшим оберегом, взагалі найсильнішим. Ось. І побачити зараз її в такому вигляді, ну, це рідкість і це велика цінність. І взагалі такі речі зараз відроджуються і дуже цінуються. Кошик в руках ляльки – не просто прикраса. Усіх присутніх вона частує смачними дарами осені – горіхами. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.